Дональд Трамп не мав права затримувати 400 мільйонів доларів військової допомоги Україні. Такі дії адміністрації американського президента – ніщо інше, як порушення закону, вважають у Рахунковій палаті Сполучених Штатів. Законодавство не дозволяє президенту змінювати пріоритети, які визначає Конгрес, на власні політичні цілі. Адміністративно-бюджетне управління Білого Дому утримало фонди з політичних міркувань, що заборонено законом про роль Конгресу у формуванні бюджету. Утримання військової допомоги Україні не було прагматичною затримкою. Відтак ми дійшли висновку, що адміністративно-бюджетне управління порушило закон. Офіційний документ Рахункової палати США точно посилив медійну позицію демократів у процесі імпічменту Трампа. Втім, шанси розбити республіканський моноліт у Сенаті, де цього тижня розпочався так званий Сенатський суд, виглядають вкрай невисокими. Хоч яким би не був потужним набір свідчень і доказів вчинення Трампом злочинів, зазначають фахівці. Шантаж критично необхідною військовою допомогою союзникові, який тримає оборону у війні з Путіним, заради того, щоб бути переобраним на ще один президентський термін – це тяжкий злочин Трампа, наполягають менеджери імпічменту з Палати представників Конгресу США. Відкритий процес із залученням нових документів та повістками новим свідкам – такі вимоги демократів. Якщо сенатор МакКоннелл зробить це першим в історії судовим процесом в рамках імпічменту без свідків чи документів, це не доведе невинуватості президента. Це лише доведе вину Сенату у співпраці з президентом з перешкоджання виявленню істини. Сенатор Міч МакКоннелл, лідер республіканської більшості в Сенаті. Політичні опоненти в Америці називають його «Московський Міч». Через його зусилля щодо зняття американських санкцій із компанії наближеного до Путіна російського олігарха Олега Дерипаски. Під час засідання Верхньої палати парламенту, де сенатори ухвалили резолюцію про регламент Сенатського суду, МакКоннелл досягнув мети. Всі 11 поправок демократів до проекту документа були відхилені більшістю. Голосували чітко за партійною лінією. 53 республіканці проти 47 демократів. Тобто це вже не просто республіканський, це республікансько-трампівський моноліт у Сенаті. Паралельно інтереси Дональда Трампа захищає команда адвокатів на чолі із Петом Чиполоне. Основним аргументом захисту президента США залишається звинувачення демократів у політичному самопіарі та спробі незаконно ревізувати результати виборів президента 2016 року, на яких переміг Трамп, та вибити його як кандидата у 2020-му. Це ж заховано дрібним шрифтом в їхніх статтях імпічменту. Демократи хочуть викреслити президента Трампа із виборчого бюлетеня. Вони вам цього не скажуть. У них немає сміливості сказати це прямо. Але саме цим вони займаються. Старт Сенатського суду наздогнав Дональда Трампа в Давосі на світовому економічному форумі. З кожного закутка форуму в американського президента летіли запитання про імпічмент. Пане президенте, ви будете намагатись заблокувати надання свідчень Джоном Болтоном? Джон Болтон – один із найбільш обізнаних із кампанією тиску Трампа на Зеленського, колишніх топ-чиновників американської адміністрації, який погодився свідчити в Сенаті в рамках імпічменту. Вимога – надіслати Болтону повістку – це одна із уже згаданих 11 поправок, які подавали демократи і відхилили республіканців в Сенаті. Крім того, демократи хочуть заслухати під присягою керівника апарату Білого Дому Міка Малвейні, а також витребувати низку документів із Державного департаменту, Пентагону та адміністративно-бюджетного управління Білого Дому. Перш за все йдеться про документи, пов'язані із затримкою військової допомоги США Україні, які за вказівкою Трампа відмовились надавати під час розслідування імпічменту в Палаті представників. Тож мало ймовірно, що в Білому Домі передумають. Але що робити з Джоном Болтоном, який хоче свідчити? Трамп вже придумав, як цьому перешкодити. Проблема із Джоном – це проблема національної безпеки. Він знає деякі мої думки. Він знає, що я думаю про лідерів. Що трапиться, якщо він розкриє, що я думаю про окремого лідера, і це не дуже позитивні думки, а потім я маю діяти від імені держави. Це буде дуже складно. Це зробить роботу дуже складною. Він знає інші речі. І я не знаю, чи залишились ми в найкращих стосунках. Напевно, ні, я б сказав. Вочевидь, Трамп має намір завадити свідченням Болтона, скориставшись козирем національної безпеки США, аби колишній радник
Поміж іншого, не виказав реального ставлення президента Сполучених Штатів до якогось іноземного лідера. Цікаво, кого саме має на увазі Трамп? Варіантів тут не так і багато, враховуючи, що імпічмент президентові США оголосили через тиск на українського президента шляхом навмисної затримки американської військової допомоги, завдяки якій, зокрема, Україна обороняється від агресії президента російського. Що Трамп насправді думає про Зеленського і Путіна? Світ все одно дізнається, незалежно від того, успішними чи провальними будуть зусилля президента США перешкодити Джону Болтону свідчити у Сенаті під присягою. Слухати свідків не в інтересах Трампа та республіканців, які його зараз захищають. Проте така можливість поки зберігається. Розгляд справи проти Трампа в Сенаті розпочався з обміну аргументами між обвинуваченням та захистом. Цей етап може тривати кілька тижнів, після чого сенатори знову вирішуватимуть питання участі свідків у процесі сенатського суду.